Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 40-та доба війни в нашій країні. Не знаємо, скільки часу нам знадобиться, аби відновити наші міста, дороги, звести будинки та очистити вулиці. Але допоки ми об'єднані любов'ю до людей та батьківщини, ми непереможні. Проте, як щодня ми наближаємо перемогу України. Далі у випуску. Дніпропетровщина під контролем Збройних сил України та тероборони. Ворожих військ на території немає. Ситуація стабільна, говорять у штабі оборони області. Хоча вихідні були тривожними, в області лунали непоодинокі сирени, а деякі населені пункти зазнали ракетних ударів. Зокрема, в ніч проти суботи у Дніпрі ракети влучили в інфраструктурний об'єкт, який зазнав серйозних руйнувань. Двоє людей отримали поранення. Водночас у Кривому Розі ракета окупантів втрапила в автозаправку. Обійшлося без постраждалих. А по обіді в суботу ворог обстріляв Павлоградський район. Одна ракета влучила в залізницю. Пошкоджено колії та контактні мережі. Вибухнули також вагони. Друга ракета втрапила на відкриту місцевість. А сьогодні вночі окупанти обстріляли фосфорними снарядами кілька сіл на кордоні з Херсонщиною. На щастя, ніхто не постраждав. Ніч пройшла майже спокійно. Одне влучення ракетою на кордонах, на наших, на суміжних. Ніхто не постраждав, все добре, нікуди не влучили. Ми збороли ковід і зборемо цю інфекцію в організмі рашистських. У нас є дуже гарні щеплення «Джевелінг» та «Байрактар». А саме краще щеплення – це наше ЗСУ, яке вилікує їх дуже швидко і назавжди. В обласній прокуратурі наголошують, російські війська цинічно нищать цивільну інфраструктуру України, порушуючи гуманітарне міжнародне право. Тому через обстріли окупантами населених пунктів Дніпропетровщини правоохоронці порушили чергове кримінальне провадження. За даними слідства, Збройні сили країни-агресорки стріляли ракетами, били реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С» та «Смерч» з касетними бойовими зарядами. У ході огляду місця подій виявили фрагменти ворожих ракет. Вихідними на Криворіжжі батько і син загинули через російські боєприпаси. Уламки ворожої ракети вони принесли додому і намагалися розібрати. Хоча зараз з усіх усюд військові закликають не підходити і не торкатися сріблястих циліндрів 5×2 сантиметри. Тож сьогодні у Міжнародний день освіти з питань мінної небезпеки ДСНСники вкотре нагадують – вибухонебезпечні предмети – велика загроза життю та здоров'ю. Йдеться про артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, авіабомби, детонатори, ручні гранати. Цьогоріч піротехніки Дніпропетровщини ліквідували 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. Міни чи бомби можуть бути будь-де, зазначають рятувальники – у лісах, на дорогах і на дахах будинків. Тож закликають не втрачати пильності. Першим ділом треба повідомити службу порятунку за номером 101 або поліцію за номером 102. Якщо ви виявили даний предмет або схожий предмет на вибухонебезпечний, вам необхідно в першу чергу його не чіпати. Це дуже небезпечно. Зафіксувати точний час, коли ви знайшли цей предмет. Відгородити місце. Відвести подалі людей, якщо такі є поблизу. Не засмучуйте патрона. Цей песик, рятувальник, завжди на зв'язку. Він допомагає піротехнікам Чернігівщини очищувати землі від російських подарунків. Чотирилапий сумує, коли люди не дотримуються елементарних правил поводження з мінно-вибуховими предметами. Відтак, разом з рятувальниками просить людей бути свідомими та дивитися під ноги. А якщо виявили підозрілий предмет, телефонуйте на 101. Чуєте сигнал тривоги в укриття. Часу, аби сховатись вдосталь, кажуть у Збройних силах України. Наприклад, якщо ракета чи авіація летять з Чорного моря на Київ, то кияни мають більш як годину, щоб дістатися укриття. У дніпрян часу менше, однак теж достатньо. Якщо летить з Білорусі, то на схованку в киян приблизно 20 хвилин, у Дніпра навпаки більше. Виявляють потенційну повітряну загрозу повітряні підрозділи ЗСУ завдяки радарам. Між фіксацією літака або ракети до звуку сирени лічені хвилини або й менше 60 секунд. Та пристрої фіксують не всі повітряні загрози. Важко ідентифікувати ракети, які летять низько і можуть програмувати свій курс. Тож не зволікайте, почули сирену прожогом у сховище.
Майже всі великі промислові підприємства Нікополя поновили роботу. Хоча є й такі, що й не зупинялися від початку війни, розповів на брифінгу міський голова Нікополя Олександр Саюк. Цивільні повинні працювати, поки наші захисники б'ють ворога. Кожен українець має наближати перемогу на своєму фронті, зазначив мер. А ще подякував місцевим, які волонтерять та надають прихисток переселенцям. Майже всіх, хто прибув до міста з гарячих точок, нікопольчани – розселили по своїх домівках. Щодо забезпечення міста харчів, ліків та палива – вдосталь. На сьогодні місто повністю забезпечено. В нас сформовано деякий запас, і ми продовжуємо формувати і надалі запас. Тому все в нас добре, ми готові і ми допомагаємо іншим. В нас настрій добрий, мешканці працюють і вони вірять в наших військових і вірять в нашу перемогу. На рік купувати не треба. Аптечна мережа і медзаклади Дніпропетровської області забезпечені лікарськими засобами. Зокрема, до аптек надійшли препарати, які масово скупили в перші тижні війни. Це інсулін, препарати замісної терапії при захворюваннях щитоподібної залози, протисудомні ліки та для зниження артеріального тиску. Працює в області програма «Доступні ліки». Отримати всі призначені медикаменти мешканці області та переселенці – можуть за електронними й паперовими рецептами. Наразі ті ліки, які приїжджають в аптеку, їх дуже часто викуповують великими партіями про запас. Я не хочу говорити про те, що це для якогось там перепродажу, але просто знайте про те, що коли ви купуєте велику кількість ліків, то хтось інший, кому це потрібно, життєво необхідно, може їх не отримати. Тому я дуже прошу виважено підходити до закупівлі ліків в аптеках. Дніпро отримав допомогу від Ізраїлю – з півсотні палет з медичним обладнанням та матеріалами. Загальна вага гуманітарки – 14 тонн. Вартість – майже 200 тисяч доларів. Серед отриманого – турнікети, бандажі, джгути, шийні фіксатори, перев'язувальні матеріали, дефібрилятори, термоковдри та засоби гігієни. У вантажі також малюнки та листи на підтримку нашої країни від дітей Ізраїлю. Гуманітарний вантаж зібрав Центр допомоги Україні в Ізраїлі «Unit for Ukraine». Наступними днями з Ізраїлю відправиться чергова партія з медобладнанням та ліками. Місто чекає ще на 8 тонн, у тому числі 4 тонни ампул парацетамолу. Ми дійсно стараємося зробити все, що в наших силах. Якщо ми можемо ще чимось допомогти, тільки скажіть, ми все зробимо. Я вам хочу сказати від свого імені, від імені людей, тисяч людей, з якими я общаюсь и работаю все это время, я могу сказать, что израильтяне объединились за Украину всем сердцем. Поэтому, друзья, держитесь. Все будет хорошо. Мы будем с вами и в горе, и в радости. Мы сейчас занимаемся рассортировкой всего полученного, всей гуманитарной помощи и переправляем ее дальше для тех, кто максимально в ней нуждается. В ближайшее время ожидается новая поставка гуманитарной помощи на сумму более 100 тысяч долларов, тоже по самой широкой номенклатуре. Ляльки, які допомагають відволіктися від війни. Актори Дніпровського театру «Ляльок» грають для маленьких переселенців. Виїзні вистави влаштовують для малечі, яка разом зі своїми батьками вимушена була тікати з Волновахи, Харкова, Лисичанська та інших міст, що обстрілюють російські окупанти. Як ляльки наново вчать посміхатися та вірити в диво – дивіться далі. Діда, бабу, лисицю. Десятирічна Маша лялькову виставу бачить вперше. Для неї та ще декількох дітей актори Дніпровського театру «Ляльок» грають казку «Лисичка-сестричка» та «Вовк-пані-брат». Дай на мені, а? Дай! Вікторії із синочком вдалося вирватися з Волновахи 5 березня. Мишкові – рік і 10 місяців. Мати розповідає, вони родиною тиждень прожили в холодному підвалі, а через постійні вибухи боялися, що вийти з нього вже не зможуть ніколи. Я дитину неділю кидала кожні півчаса в підвал. Сидимо в підвалі, наприклад, я від нічого робити. Я вважала, скільки вистрілів в течение півчаса було, прильотів в нашу сторону.
141. Я не желаю это вообще никому пережить в своей жизни. Это страшно, очень страшно, особенно когда маленькие дети. Я вам передаю. Он плачет постоянно. Сейчас мы даем таблетки, нам назначили успокоительную. То есть он перестал у меня говорить вообще, он много слов говорил. Пані Олена показує фото свого будинку у Волновасі. Не стримуючи сліз, жінка каже, тепер у її оселі окупанти зберігають боєприпаси. Будинок та садочок коло хати обстріляли. Ну, я старалась, як могла, да, ухажувала. Вот это. Вот он мой дом. Вот этот. Я так дорожки фотографировала, как мне понравилось, думаю, как, ну, красиво. Вот этого всего нету, окон нету. Они выломали дверь. Выломали дверь, не тут террасу, вот терраса вот как бы вот так вот, и там сейчас живу. Тут у меня погреб, там у меня совки полно, там всего дома полно было. Оказывается, мы хорошо жили, не знали об этом, что у нас было счастье. Вот. Извините, да, только говорит, я хочу домой, иногда плачет, я хочу домой. Ну, объясняем, как можем, что некуда нам, дома у нас нету. Виставу грають в одному з волонтерських штабів Дніпра. Із підлітками та найменшими дітлахами тут працюють психологи. Волонтери розповідають, для хлопців та дівчат розробили творчу програму, аби ті через гру відволікались від жахіть війни. У нас щоденні заняття з малювання, у нас щоденні заняття з різних практик акторської майстерності. З дітьми грають, з дітьми намагаються створити, ну, такі ситуації, в яких вони і подолають свої травми психологічні, і все ж таки там будуть через гру долати оцей стрес. Ляльковий театр приїздить до дітей ледь не щотижня. Актори розповідають, у перші дні діти практично не реагували на спектакль. Та з кожною казкою в них просиналися емоції. Зараз глядачі і посміхаються, і охоче знайомляться з ляльками за лаштунками. Ми розуміємо, що не єдиною виставою це повинно бути, що обов'язково треба мати такий тактильний досвід. Ми допускаємо їх за куліси, за ширму, щоб вони зрозуміли, яке це дивовижне мистецтво театру ляльок. І даємо можливість там сфоткатися або спробувати себе в якості лялькаря. Ми маємо надію, що кожна наша вистава якось буде відігрівати їх души, их сердца. Привет! Как оно тут? Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Травмоване дитинство. Ця страшна війна назавжди змінила українців. Однак її закривавлені руки позбавили й дитинства дітей. Сирени, обстріли та життя у бомбосховищах глибоко вкоріняться в пам'яті малечі, кажуть психологи. Як війна позначається на дитячій психіці, розкажемо в наступному сюжеті. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Життя у полоні війни. За місяць вторгнення Росії українські дітлахи побачили те, про що можна було тільки прочитати в книжках та на просторах інтернету. Сьогодні вони слухають колискових під акомпанемент сирен та свист ракет, а другою домівкою називають укриття. Такі епізоди нового життя закарбовуються в дитячій пам'яті. Зміни у поведінці своїх дітей стала помічати і переселенка з Маріуполя Ельміра. Вчора настроїла убежище із подушок. О чем дальше говорить? Что у ребенка в голове? Она дома строит убежище из подушек, чтобы играться. Потому что они там жили. Така реакція на стрес – це цілком нормально, зазначають психологи. Адже саме через гру дитина намагається відволіктись від внутрішнього страху та переживань. В игре у детей заложен просто огромнейший ресурс, потому что дети играют обычно в то, чего они боятся. Это как бы особенность детской психики. Игра в войну дает детям возможность колоссальную выразить свои негативные эмоции и чувства, такие как чувство страха, чувство непонимания, чувство недоверия, чувство обиды. Війна однозначно позначається на психіці дітей. Однак цей вплив можна мінімізувати. Зокрема, менше з малечою вести негативних розмов. Краще прививати не ненависть до ворогів, а любов до батьківщини. Тоді й ігри зміняться, наголошують психологи. А ще важливо дітям говорити заспокійливі слова. Зараз ми в безпеці та все буде добре. Обов'язково займайтесь з дітьми, рисуйте. Арт-терапія – це просто топ-спосіб, як можна відвлечь дитину. Обращайте увагу на краски, которые он использует, да, цветовую палитру. Чем темнее цвета, тем, соответственно, нужно проговаривать какие-то моменты с
ребенка. Також покращує настрій та душевний стан дітей спів. Тож вчіть нові пісні, а краще – українські та патріотичні. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Фахівці об'єдналися і стали на захист емоційного здоров'я українців. У МОЗ повідомили, що в Україні запрацювала гаряча лінія, де можна отримати безоплатну та анонімну підтримку психологів. Телефон 0800 211 444. На гарячій лінії працюють кваліфіковані лікарі, які готові допомогти впоратися із психологічними проблемами. Історія повторюється. Сьогодні весь цивілізований світ бачить – нацистський режим 40-х трансформувався у російський у 21-му столітті. Путін – це неогітлер. Росіяни умисно копіпастять промови нацистських вождів, використовують ті ж прийоми зомбування. Навіть свастика у 2022 році скопійована з німецьких концтаборів. І все задля знищення демократичної України, геноциду українців та звеличення Росії. Путін дорівнює Гітлер. Це твердження порівняння уже висловили більшість політиків демократичних країн, провідні учені та пересічні громадяни. І цю думку легко підкріпити фактами. Схожість кривавих правителів шукала наша Лада Донець. Ми настойчиво і терпеливо пытались договориться з ведучими сторонами НАТО. Es ist eine Lüge, wenn in anderen Welt aufzugehen, dass wir alle unsere Religionen nur versuchen unter Druck auszusetzen. Ми нікому і нічого не збираємося нав'язувати силу. Рано вранці 24 лютого президент Росії Владимир Путін у відеозверненні оголосив про спеціальну військову операцію щодо захисту Донбасу. Зрозумілою мовою це означало повномасштабну війну. Промова неофашиста історикам нагадала пропаганду ще одного кривавого правителя – Адольфа Гітлера. Такі ж маніпулятивні висловлювання фюрер застосовував під час виступу в Рейхстазі після нападу Німеччини на Польщу. Тоді, 1 серпня 1939-го, Гітлер казав, що наказує Збройним силам атакувати тільки військові об'єкти, а жінок та дітей не чіпати. Так запевняли і в Росії 24 лютого 2022-го. Вооружені сили Російської Федерації ніяких ракетних, авіаційних або артилерійських ударів по містам України не наносять. Особо хочу підкреслити. Вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению нічого не угрожає. Натомість ворожі ракети вже більш ніж місяць продовжують атакувати не тільки військову інфраструктуру України. Росія обстрілює житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні та церкви. Майже згладжений з лиця землі Маріуполь, напівзруйновані Харків, Суми, Чернігів, Охтирка. А те, що нелюди творили в Бучі, Ірпені та Гостомелі, не порівнюється навіть із кровожерливістю німецьких нацистів. Окупанти регулярно зривають евакуацію мирного населення, обстрілюючи зелені коридори. За статистикою Офісу генпрокурора, від початку повномасштабної війни окупанти вбили більш ніж 160 українських дітей та понад 260 поранили. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Її ціль – захист людей, які на протязі 8 років підвергаються іздевательствам, геноциду зі сторони київського режиму. Для Путіна війна – це спецоперація, а геноцид українців – визволення. Так само у 40-х роках знищував євреїв Гітлер. Тоді людей спалювали у печах Освенцима та інших концтаборів. Сьогодні ж тисячі смертей українців через ракети та авіаудари. Це у них декомунізація називається. Ви хочете декомунізації? Ну що ж, нас це вполне устраивает. Но не нужно, що називається, останавливатися на полпути. Ми готові показати вам, що значить для України настояща декомунізація. Парадоксально, що денацифікацію погрожує той, хто діє за нацистськими методичками. Проте навіть зараз нацисти радше пацифісти, адже навіть за фюрера не було наказів руйнувати церкви та монастирі. Слово «мир» у Росії зараз гірше за вислів «Путін-вбивця». У Росії з початком вторгнення в Україну з'явилася нова стаття Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. І вже є реальні терміни ув'язнення для тих, хто відкрито говорить про війну.
Професійна журналістика, як у 30-ті роки у Німеччині, так і зараз у Росії, перестала існувати як клас. Бо якщо згадати правління Гітлера, то у березні 33-го нацисти у Німеччині випустили декрет, згідно з яким тих, хто не згоджувався з нацистським режимом, теж відправляли до в'язниць або концтаборів. Кремлівці уподібнились до нацистів навіть у свастиці. Рашисти використали для цього навіть не вітчизняний алфавіт, кириличний, а запозичену латиницю. Символом абсурду у Росії стала літера Z. Вона зараз прикрашає ворожу бронетехніку, її ліплять на свої автівки прихильники руського міра, навіть дітей силують пропагувати рашистську ідеологію своїми малюнками з неосвастикою. Символ Z використовувався і в Німеччині, в одному з концентраційних таборів. Z – так у 40-ві позначали будівлю, де нацисти знищували ув'язнених. Оскільки Путін йде кроками Гітлера, то кінець його чекає один – тотальний програш і ганебна смерть. Як було в 1945-му, так буде і в 2022-му. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Зареєструвати нову автівку, перереєструвати та оформити договір купівлі-продажу. А мобілізовані до ЗСУ можуть першочергово скласти водійський іспит. Сервісні центри МВС у Дніпропетровській області відновили свою роботу. Щоправда, тепер працюють лише в режимі живої черги. Послуги онлайн не оформлюють. Що ще попри війну хвилює автолюбителів, дивіться далі. Вони вже на робочому місці. Після недовгої паузи на початку війни сервісні центри МВС у Дніпропетровській області відновили роботу. Ви можете отримати, перереєструвати транспортні засоби, БУшні. Продавець-покупець до нас звертається, до адміністратора, і можуть, згідно нашого договору куплі-продажу, перереєструвати транспортний засіб. Дуже багато дублікатів сюди з перереєстрації ми надаємо. Тим людям, які звернулися до нас з областей, де йдуть воєнні обстріли і так далі, люди до нас евакуюються. Дніпро, ми знаємо, що це хаб такий на даний момент. Тобто дуже багато цих людей з Запорожжя, Донецька нам звертаються, ми їм допомагаємо. У регіональному сервісному центрі Дніпропетровської області працюють 8 адміністраторів та ще 4 працівників у відділу обміну водійського посвідчення. Кажуть, за час війни найпопулярніші запити серед автолюбителів – це відновлення водійських прав та реєстрації транспортного засобу. Проте деякі послуги спростили або скасували. Для обміну або відновлення посвідчення водія скасована необхідність медичної довідки. Також ми не видаємо зараз довідки про несудимість. Особи, які мають категорії Б, мають право керувати транспортними засобами категорії С, С1. Щоправда, кількість клієнтів скоротилась у 10. Зараз щодня приймають тільки до 30 заявок. Це дуже зручно і дуже вигідно для нас, що сервісні центри в такий непростий час зараз працюють, тому що виникла необхідність продати свій транспортний засіб і знайшовся покупець, який його купує. Ви попри війну не лякаєтесь? От виходите на роботу, працюєте? Не боїмося. На Дніпропетровщині працюють 8 з 9 сервісних центрів МВС, поки не працює у Нікополі. Майбутні водії на іспиті складають лише теорію, а водіння вже після війни, кажуть адміністратори. Тоді й отримають водійське посвідчення. Всі інші послуги можна оформити за графіком, який бачите на екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Весняне прибирання у розпалі. У Дніпрі майже 1000 двірників приводять до ладу прибудинкову територію. З початку війни вони зробили вимушену перерву на 2 тижні, однак зараз вже поновили свою роботу. Комунальники наводять чистоту одночасно в кількох районах міста. Вони не лише підмітають і вивозять сміття, а ще й замінюють вікна у під'їздах та ремонтують будинки. Зокрема, проводять позапланові роботи, відновлюють постраждалі після поривчастого вітру покрівлі. Наведемо порядок у всіх дворах, от іменно це смет, там посипочний матеріал, то, що було на пішохідних дорожках, все це зараз вимітається, убирається, убираються газони. Також у нас 2 тижні назад ми встановили всі ремонтні роботи, які планувалися до 24 февраля, де підписані договори, закуплений матеріал. Зараз починається весінній період. Тобто йде у нас місячник по уборці дворів. Для цього задіяно 900 дворників. Убираємо 4 райони. Це Чечіловський, Шевченківський, Новокадацький і Центральний.
Далма, Пінто і Доллі – це сімейство тапірів, яких евакуювали з Харківського екопарку. Про це повідомив його засновник. Тварини більш ніж місяць жили під обстрілами, їх регулярно годували волонтери. А зараз тапірів відвезли до Полтавської області у тимчасовий будинок. До речі, це єдина родина тапірів в Україні з дитинчатами. Зараз всі вони в безпеці. І інформація на сам кінець. У вівторок, 5 квітня, з 11 до 14 через ремонт колії на Амурському мосту трамвай номер 6 призупинить свій рух, а трамвай номер 9 прямуватиме за скороченим маршрутом до вулиці Трамвайної без заїзду до площі Старомостової. Тож тримаємо стрій. Ми не переможні, бо ми разом. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Все буде Україна!